Всім привіт! Мене звати Іра Симчич. І сьогодні я хочу показати вам другу частину варіантів, як я переробляю свій одяг. Якщо ви бачите це відео, значить перше відео вам сподобалось. Якщо вам цікаве таке відео, не пропічайте, давайте дивитися. Something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my fun land. I don't ever want to leave. Що я хотіла вам показати на сьогодні. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Надіюсь, вам сподобались мої варіанти, як переробити одяг. Я надіюсь, він для вас був корисним. Обов'язково, якщо ви повторите щось зі мною, обов'язково виставляйте в інстаграм, відмічайте мене, лайкну, напишу вам комент. Все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Надіюсь, воно для вас було корисним. Підтримайте мене, будь ласка, лайком чи коментом. І якщо ви хочете бачити такі відео частіше, тому що в мене, в принципі, багато ідей, то обов'язково пишіть в коментарях, щоб я про це знала. Все. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. На сьогодні це все. До скорої зустрічі. Па-па.